П'ятерочка задівала. В області продовжують боротися з гральним бізнесом. Попри його заборону, законом у нашому краї де-не-де таки з'являються підпільні казино, які викачували із Закарпаття зароблені гроші. Останній приклад – минулого тижня. Підпільний зал знайшли в Ужгороді, звідки вилучили 4 гральні автомати. У 2012 році було вжито ряд організаційних заходів із боку податкової служби. Було виявлено 2012 році було виявлено 7 фактів незаконної діяльності в цьому напрямку. Вилучено понад 34 одиниці грального обладнання на суму понад 250 тисяч гривень. Загалом в області за 3 роки вдалося знайти 47 підпільних залів, звідки вилучили 230 гральних апаратів, 3 електронні рулетки та 48 комп'ютерів, через які закарпатці грали в онлайн-ігри на гроші. Власники цього всього добра тепер мають сплатити до бюджету щонайменше 90 мільйонів гривень. На сьогоднішній день ми можемо констатувати про те, що грального бізнесу, як таке суспільне лихо, на Закарпатській області майже його вже немає. Тому десь іноді трафляються випадки про те, що десь ще наші тіньові ділки здебільшого надають такі послуги десь в окремих випадках. А існують ці випадки хоча б тому, що викрити підпільний зал досить важко. Наявність грального автомата юридично ще не злочин. Правоохоронцям потрібно зафіксувати факт, коли за ним сиділи та грали. Тільки тоді вже можна приступити до роботи. А допомогти виявити останні гральні автомати, які ще діють на території краю, можуть самі закарпатці, якщо, звісно, побачать їх і викличуть міліцію, а не просто закриють на це очі, адже краяни самі розуміють, гральний бізнес користі їм не приносить. Я думаю, що в місті з цим борються погано, якщо взагалі борються. До грального бізнесу ставлюся негативно, тому що це один з недоліків дуже-дуже-дуже важких. Кажуть, на рівні хвороби психологічної. Я трошки займався бізнесом, я мав на вокзалі торгові точки, і там я був свідком, як люди, які хотіли і не мали їхати додому на електричці, він за той час спущав всі гроші, в нього навіть ні на чим було придбати цей білетик, він або залишався, або хотів, випрашував там копійки, щоб це. Значно не може бути позитивне ставлення до цього. Я дивлюся з точки зору сім'ї, вимивання коштів із сім'ї, до того ж, фактично людина тіряє себе. Якщо хочуть мати з цього прибуток, він має винесений бути десь за межі міста в одному якомусь такому стані. Досвід є, напевно, правда ж? Да, нам не треба цього тут однозначно. Наразі боротьба правоохоронців із залишками азартного бізнесу триває. Нагадаємо, що за порушення закону про його заборону власникам світить штраф від 8 тисяч гривень до декількох мільйонів.